Я думаю, всі знають такий дотепний гумористичний вислів. Прийде весна, зійде сніг, і ми побачимо, хто де срав. От зараз сніг зійшов, і ми бачимо, хто де насрав. Перед вами так зване сміттєзвалище, організоване Кобиляцькою міською радою на землях лісового фонду, без жодних дозвільних документів. В принципі, епопея ця продовжується ще з вересня місяця 2019 року. Зараз ми перебуваємо на цьому звалищі. Чому? Тому що приїхали представники екологічної інспекції проводити чергову перевірку. Ну, їх уже кілька було, було нібито кілька кримінальних справ. Подивимося, чим закінчиться чергова перевірка. Прибув 12.03.2020 року згідно звернення громадянина за адресою Полтавська область, Кобиляцький район, на територію лісового масиву ДП Кременчуцьке лісове господарство, квартал 60, виділ 64. Під час натурного обстеження даної ділянки виявлено засмічення побутовими та промисловими відходами. Загальна площа засміченої ділянки становить 200 метрів на 45, середня висота 2 метри. На що було складено акт обстеження в присутності свідка та самого заявника? На що по даному факту буде проведена перевірка та вжиті заходи реагування?